Люди здавна помічали, що тварини одного виду бувають різні. Наприклад, грива є лише у лева, а левиці нею обділені. Ще Карл Ліней відніс самця і самку крижня до різних видів качок. Готуйте чай або каву, а якщо ви вперше на цьому каналі, сподіваюсь, підписавшись, ви знайдете тут багато чого цікавого. В цьому відео я розповім, що таке статевий диморфізм, до чого тут полігамність і яка головна валюта у світі природи. Ви можете підтримати це відео, підписавшись, поставити лайк чи поширити друзям, а можете доєднатися до платної підписки, як ось ці чудові люди. Дякую, ви створюєте ці відео разом зі мною. Завдяки вам канал постійно росте і розвивається. А якщо і ви хочете доєднатися до цього прекрасного списку, всі потрібні лінки є в описі під відео. А в кінці відео ви дізнаєтесь, як можна отримати цю колекційну монету зі снігурем. До речі, не всі снігурі червоні. А поки ви підписуєтесь, я розповім вам багато чого цікавого. Статевий диморфізм – це анатомічні відмінності між самцями і самками одного виду, не враховуючи статевих органів. Статевий диморфізм може проявлятися різними фізичними ознаками, наприклад, розмір. У сов самки більші, ніж самці, у лебедів навпаки. Волосяний покрив. Борода у людини, грива у левів або бабуїнів. Забарвлення. Колір пір'я у птахів, особливо у качиних. Шкіра. Характерні нарости або додаткові утворення, такі як роги у оленевих чи гребінь у півнів. Зуби. Бивні у самців індійських свинів. І диморфізм дуже сильно виражений у деяких груп комах, особливо у суспільних. Деякі тварини демонструють статевий диморфізм тільки під час сезону розмноження, наприклад, птахи, а деякі мають відмінності протягом усього життя. Вважається, що статевий диморфізм виражений тим більше, чим різниця внесок обох партнерів у догляд за потомством. Також він є показником рівня полігамії. Еволюція працює у двох напрямках – природний відбір і статевий добір. Природний відбір для того, щоб пристосуватись і вижити, а статевий для того, щоб сподобатись і розмножитись. Оскільки статевий добір працює швидше, то він може швидше пристосовуватись до будь-якого жіночого капризу, тому всі такі яскраві, довгохвості і тому подібне. Саме самкам ми завдячимо цьому всьому розмаїттю. Адже в природі немає дзеркал, і якщо ви хочете дивитись на щось гарне, прикрашайте не себе, а свого самця. А чому ж це самки так розкомандувались? На це питання відповість принцип Бейтмана. Він каже, що самки майже завжди витрачають більше енергії на нащадків, аніж самці. І саме тому у більшості видів самки є обмеженим ресурсом, за який змагається інша стать. Тобто, хочете реальної влади, беріть дітей на себе. І не обов'язково бути самкою, адже цей принцип однаково справедливий для всіх. Розглянемо, наприклад, пару павичів. Самець яскравіший, ніж самка, тому що він має привабити її своїм яскравим зовнішнім виглядом. Чим яскравіше і довше оперення, чим більше шансів у нього сподобатися самці. Цікава штука, якщо ви хочете дослідити всі видові пристосування якогось птаха, наприклад, того самого павича, то вам потрібно дивитися на самку. А тепер погляньте на самця. Все, чим він відрізняється від самки, потрібне йому не для того, щоб вижити, а лише для того, щоб привабити цю ж самку. За будь-яку ціну, не дивлячись ні на що. Як можна, маючи інстинкт самозбереження, відростити собі такий незручний хвіст? Хоч це і дивно, але все ж еволюція лишається дуже логічним процесом. Хоч інколи ця логіка жіноча. І ось як це працює. У кожного виду зі статевим диморфізмом самка, а інколи самець, але про це трішки пізніше. Так от, самка визначає репродуктивну цінність. От у павича такий гарний хвіст, і його сини успадкують цю ознаку. А доньки успадкують схильність до таких довгих хвостів від самки. І тому з кожним новим поколінням ці ознаки будуть все більш вираженіші. Тобто самки ведуть себе як справжні селекціонери, тому у самців такі довгі хвости, що вони через них погано літають і часто стають впольовані навіть найлінивішим хижаком. Але вони вміють робити ось так. Ну а що ж поробиш, самкам таке подобається. Ось якраз поговоримо про якану африканську. Це кулик, який гніздиться біля водної рослинності. І тут це протилежно до павича. Для виду характерна поліандрія.
Самка після спарення відкладає яйця у гніздо. Після цього вона йде шукати іншого партнера, а самець висиджує і виховує пташенят. Тому яскраві самки, ну прям дуже, намагаються йому сподобатись. Так само відбувається у самців морських коників. Вони навіть навчилися вагітніти. Самка відкладає ікру кишеньки на його черевці. Він її виношує і народжує. Та виховує це стадо морських коненят. Та самки повинні змагатися за такого самця. Ну вони цим і займаються. Загалом у світі природи статевий добір – страшна сила, а у світі людей ще страшніше. Але канал не про людей, тому вибачайте. А от у лебедів все навпаки. У них слабко виражений статевий диморфізм, тому вони разом доглядають за своїми пташенятами і є зовсім не полігамними. У морських чортів спостерігається радикальний статевий диморфізм. Самці можуть бути у 60 разів менші, ніж самки. Вони не здатні живитися самостійно, тому присмоктуються до самки, їхня кровоносна система звивається, ну і так вони живляться. В одної самки може бути до 2 таких присмоктишів. А серед самців яскраво виражений статевий диморфізм у левів. Лев має гриву, а левиця ні. Тому левиця доглядає за левенятами та здобуває поживу для прайду. А лев цей час оберігає кордони прайду та відпочиває на сонечку. Чому гарна грива лева чи яскраве пір'я павича так приваблює самок? Справа в тому, що в людей є різні валюти, а в світі природи універсальна валюта – це енергія. І коли самка бачить красивого самця, вона розуміє, що цей самець заможний, у нього багато енергії, він спритний, гарно здобуває їжу і є здоровим, тому можна мати з ним справу. А якщо в цього самця 3 пір'їни так ще й похилилися, навіщо таке комусь треба? Як це працює? Щоб виростити на собі гарну шерсть чи пір'я, потрібно витратити багато енергії на синтез білків чи пігментів. Це дуже дорого і не завжди потрібно. Тому у птахів є сезонна линька. Ось, наприклад, самець брижача. І це самець брижача, просто це в позашлюбному оперенні. Коли шлюбний сезон закінчується, не потрібно бути таким яскравим, адже набагато більше шансів бути кимось впольованим, і це дорого, а немає перед ким хизуватися своїм гарним пір'ям. Тому краще побути сіреньким, приберегти свою енергію до наступного сезону. Насправді всі еволюційні надбання тварин їм потрібні, адже це дороговартісно. От, наприклад, ви чули, як співає лелека білий. Правильно, не чули. Тому що це птах, який гніздиться парами, і йому не потрібні сильні голосові зв'язки, щоб голосно кричати. Йому достатньо просто прилетіти на гніздо, привітатися клацанням дзьоба. Так само і деякі острівні птахи, як ківі і какапу. Коли вони зрозуміли, що не потрібно літати, адже немає природних ворогів, то вони, звісно ж, втратили цю можливість. Тому що літати дорого, а не дорого взяти участь в розіграш ось цієї колекційної монети. Для цього вам потрібно бути підписаним на канал, поставити лайк, написати коментар і поширити це відео друзям. До речі, якщо ви не бачите нічого дивного ось на цій відкритці, то подивіться це відео. А переможця минулого розіграшу є власник ось цього коментаря. Сподіваюся, вам відео було цікавим. Дякую за перегляд. З вами був Вадим. До нових відео. А серед серців яскраво виражений статевий диморфізм у левів. У левів є грива, у левиці її нема. Левиці доглядають за левенятами і полюють. А лев охороняє територію і відпочиває на сонечку.